Діти з вадами зору тепер мають можливість відчути та уявити навколишній світ. Студенти-дизайнери Черкаського технологічного університету протягом 4 років співпрацюють зі спеціалізованою школою. Створюють об'ємні навчальні макети ландшафту, інтер'єру та навіть сонячної системи. Ліворуч знаходиться ванна, біля неї далі умивальник з краником. Ось так пальцями і на дотик Каріна сприймає навколишній світ. Від народження вона має проблеми із зором, тому про навколишнє середовище їй розповідає бабуся. Сьогодні її супроводжує вчителька історії Інна Шевченко. Та сама дамба, часто ми говоримо по історії, що це дамба, вона протяжністю скільки там кілометрів і так далі. Вона потрогала, о, каже, ми тепер розумію, що це міст, тут машина, а там десь що там, вода. Вода. Тобто вона має уявлення, да. Що листочки, дерева, нам допомагають саме для таких діток, які, на жаль, не можуть бачити так гарно, як ми. Макет ванної кімнати – вже 5-й об'ємний посібник, який Черкаський державний технологічний університет передає дітям із вадами зору. Для Каріни це можливість уявити черкаську дамбу та міст, гори та дерева. Для нас зараз дуже важливо на уроках соціального побутового орієнтування і орієнтування в просторі, на різних корекційних заняттях. Дуже важливі ось такі різні макети, щоб незрячі діти, і також і я, могли відчувати руками на дотик предмети і орієнтуватися так в просторі. Проєктуванням і виготовленням посібників займаються студенти. Для них це особлива місія, розповідає Інна Яковець. Каже, такі макети значно спрощують та урізноманітнюють освітній процес для дітей з порушенням зору. Зроблено досить багато, але передано до спеціальної школи 5 великих макетів, тобто приблизно площею близько метра квадратного, і близько 20 штук менші. Це інтер'єри, це архітектура споруд. Ректор технологічного університету Олег Григор з власного досвіду знає, слабозорі або незрячі люди відчувають на дотик краще, ніж зрячі. А розробка таких макетів – цікавий та необхідний досвід і для студентів, і для учнів спеціалізованої школи. У мене повищена тактильність, ніж в обичної людини, хоча я зрячий, я з окулярами 100% бачу, але коли ти береш отаку, чувствуєш, що очерет. Це тактильні книжки, які допомагають оволодіти певними знаннями, відчути певну реальність. І дякую, що у нас є такі студенти, які виконують таку дуже важливу соціальну роль. Олександр Луговський, доцент кафедри дизайну, розповідає, для створення макету використовують різні матеріали та техніки. Теми та ідеї для візуалізації узгоджують з учителями школи. Сам підмакетник – це просто якась міцна площина. Це може бути лист ДВП, ДСП, чи взагалі виконуємо на замовлення планшет. І потім на ньому пошарово набираємо, із яким можуть бути матеріали. Це може бути просто картон. Гофрокартон, наприклад. Коли ж великі об'єми, то, ну, наприклад, утеплювачі звичайні. Таким чином набирається цей ландшафт, відтворюються особливості певної поверхні земної. Ну і потім імітуємо, що поролоном ми імітуємо рослинність якусь, дерева. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».